Добрий вечір, малятка, любі хлопчики і дівчатка. Дуже рада вас знову бачити сьогодні разом з нами. Привіт, привіт, хлопчики та дівчатка. Мур-мяу! Даринко, а вгадай, чим я хочу порадувати сьогодні малят? Кицику, я, напевно, знаю, чим ти сьогодні хочеш нас з малятками порадувати. Це буде казочка. Правильно, як ти здогадалася? Ти ж наш любий казкарик. Ну, правильно. І не проста сьогодні казочка буде, а золота. Вона так і називається золота казочка? Ну, вона називається не золота казочка, вона називається золота пшениця. Отже, слухайте. Жили собі чоловік та жінка, і бідні вони такі були, наче церковні миші. А дітей в них стільки було, що вони навіть і не знали, скільки їх вже. Збилися з ліку. Нічого собі. І от одного разу чоловік пішов собі на роботу. Іде-йде, коли дивиться, а в болоті карета золота застрягла. І сидить там дівчина з золотими косами. Ну, він думає, що робити, треба допомогти. Взяв, натужився, раз, два, три, і витягнув карету. А дівчина й каже, за те, що ти мені допоміг, чоловіче, я тобі ввечері, тільки сонце зайде, принесу мішок золота. Зрадів чоловік, побіг на роботу, працює, працює, а все, про золото думає, коли вже ж те сонечко зайде, щоб золото мені привезли. Не дочекався вечора, побіг додому. Прибігає і каже, діти, жінко, виходьте, зустрічайте батька. Всі побігали і кажуть, ну що тебе зустрічати, коли ти з порожніми руками прийшов? Ні, не з порожніми руками я прийшов, буде в нас багато-прибагато золота. І розказав їм всю історію, як це все зранку було. Посідали вони та й чекають, коли вже ж те сонечко зайде, коли в нас золото буде? А чоловік каже, оце знаєте, буде в мене золото, збудую великий-превеликий будинок. Дочок замуж повидаю, а хлопців відправлю на навчання, щоб розумними були. І сидять вже думають, що ж вони будуть купляти за те золото, як же будуть жити і не горювати. Вже сонечко сідає, а карети немає, і дівчини все немає. Жінка вже почала сваритися на чоловіка, каже, ех, ми півдня прохавили, а золота як не було, так і немає. Що ти, чоловіче, дурний такий в мене, коли гоп, і з'явилася карета, а там дівчина, і дає мішок золота. Чоловік схопив мішок і побіг до хати. Тільки схопив він золото, а карета хоп і зникла. Прибігли всі до хати, хочуть всі золота, відкривають мішок, а там, ти знаєш, що там в мішку? Ну, щось, напевно, золоте, однозначно. Золоте та золоте, але не золото. Відкрили, а там мішок пшениці. Всі засумували, навіщо нам та пшениця? А чоловік розсердився, взяв мішок, пішов на подвір'я і порозкидав її геть скрізь. Ех, каже, не буде діла, піду я краще в найми найматися та гроші заробляти. І пішов. Приходить додому через рік, коли дивиться, а та пшениця, яку він порозсипав, проросла. І колосся такі великі-превеликі, і такі аж до землі гнуться, золотого кольору. І тоді чоловік зрозумів, що це справжнє золото. Зібрали вони ту пшеницю і знову посадили. Потім знову і знову, і ніколи вже не горювали, і біди не знали. Було що їсти і пити, і ще й продавали на базарі пшеницю. Отож воно, кицико, що той мішок пшениці і є те найцінніше золото. Дякуємо тобі, кицику, за ще одну таку повчальну та цікаву історію. Я думаю, що нашим маляткам сподобалось, але до неї в мене і мультик є гарний. Ну що ж, давайте дивитися гарного мультика. Синку, синку! Ох і пустун, ох і пустун! Досить казна, що робити. Піди на пасіку, метку візьми. Поможи дідусеві. А ти? Сьогодні сам підеш. Сам? Так, сам. Час вже хазяїном вставати. Гаразд. Для Афіни.
чудодія з'явилася. Треба буде сонечок принести. Що це ви тут без мого дозволу робите? А навіщо нам цей твій дозвіл? Як це навіщо? Та я знаю, ти хто? Хазяїн я. Ти краще з грядки зійди, хазяїн. Бачили ми таких хазяїв? А от і не бачили. Як дам зараз, тоді побачите. Які величезні! Ти що робиш? Як що? Он хоче ті величезні дістати. Ти мене не вчи. Я в лісі хазяїн. Хазяїн? Хазяї так не роблять. А я роблю. Не смій, не смій, не смій. Ну що, дістав жалудів? Заодно дістану. Зламаю гілку. Велику-велику. Ось таку. Ні, ще більшу. І тоді дістану. Хату не зламав. Ходять тут усякі, хату руйнують, воду мутять. Сам ти всякий, а я хазяїн. Ось візьму і вичерпаю всю воду. Будеш тоді знати. Ну-ну, давай. Стережись!
матері. Синку! Синку! Ой, лишенько, та що ж це з вами? Та ми тут пожежу гасили. Ну, звірята, молодці, справжнісінькі хазяї. А я? І ти так? Звичайно. Що ж, малятка, мультик гарненький, ми з вами переглянули, історію цікаву ви сьогодні послухали, тож час уже і спадки. На добраніч вам найсолодших і найказковіших снів. Бувайте, бувайте, хлопчики та дівчатка, чекайте нас завтра о цій же порі. Мрмяу! Спи, маленький карапузе, сплять давно всі твої друзі, нічка вже прийшла. Спокій принесла всім, хто бігав галасливо, ніч дарує сни щасливі, швидше засинай і у сни пірнай. Баю-бай, баю-бай. Малята.